42-га сесія Тернопільської міськради розпочалася з виступів депутатів. Але я хотів би підгадати, що на попередній сесії ми придбали білоруські автобуси, 22 штуки, з російськими комплектуючими. У нас немає львівського заводу і львів'ян, які там працюють. У нас немає в кінці кінців того Богдана Порошенківського. У нас є білоруські автобуси. Чому так стається, я не знаю, але бандерівців був гарний звичай. Вони приходили до москалів і казали, прошу пана Догіляки. До мене звернулася громадська організація «Тернопільські підсумки» з одним єдиним проханням – передати шнурок і мило міському голові Тернополя за білоруський автобус. Щиро дякую. Сергій Віталович, для вас. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Далі депутати розглянули звернення до президента України. У ньому вони пропонують повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Вважаємо, що героїзм Степана Бандери має бути визнаний на найвищому державному рівні. Цьому історичному факту не має заважати жодній юридичній колізії. За звернення проголосували 33 депутати з 36 присутніх. Наступне питання – внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту. Протягом 2019 року ми купили 20 одиниць автобусів моделі МАН-А21 і також купили 2 тролейбуси. Це 2019 рік. Протягом 2018 року ми придбали 1 автобус МАН, а також 4 тролейбуси. Що було мотивацією все-таки придбання вами як народним рухом на посаді начальника управління транспорту? Білоруських автобусів, а не українських автобусів. Ми ще навіть не уклали угоди, тому що немає коштів. Кошти появляться тільки у 2020 році. І тим більше, що це не будемо ми купляти, це буде купляти банк, бо це є лізинг. Тобто нашої вини тут немає. Яка вона, про що ви говорите, взагалі, при пам'яті? Про що ви говорите? Ви на підставі чого купляєте автобуси? Питання ціни і якості, що ви пояснюєте? Чи ви взагалі не компетентний? Сергій Віталійович. Юрій, ви взагалі розумієте, про що йде мова? Чи ви вже замучили на цій посаді працювати? Сергій, готуйтесь до сесії другий раз, а не приходьте на підготовлені. Сергій Віталійович, дозвольте, я прокоментую, чому я задав це запитання. Я зробив депутатське звернення по питанню комплектуючих даних автобусів. Шановні друзі, я хочу зачитати, що мені відповіла структура, яку зараз представляє пан Мединський. На ваше депутатське звернення повідомляємо, що в Тернопільській міській раді відсутня інформація з переліком вузлів та агрегатів, з вказанням країни-виробника, з яких будуть укомплектовані автобуси МАЗ. Тобто ми що, купляємо кота в мішку? Ай, Боже, Боже. Та дайте відповідь в кінці кінців. Це 22 автобуси, це економіка держави. Ми завозимо російські запчастини, в той же час кличемо слава Україні і Бандері. Чого ви не можете пояснити? Чи можете пояснити, що? Прошу. Ви можете пояснити, чи не можете пояснити? Що пояснити? Дякую. Ігорович, я вважаю, що ви запрацювали на тій посаді, подумайте про зміну роботи, я вам просто рекомендую це зробити. А для тих, хто поняття не має, про що говорить, кричить на всю Україну, хочу пояснити, що автобуси робляться за німецькою технологією, з німецьких і китайських комплектуючих. Наступні рішення, за які проголосували депутати, це зміни до програми розвитку велосипедної інфраструктури міста та реформа житлово-комунального господарства. Що зміниться у цих сферах, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Ми передбачаємо практично на всіх вулицях виконання велодоріжок, де це можливо, тому що в нас є проекти і є завужені тротуари, де ви не зробите. Тому там, де немає, будемо робити розмітку на проїзній частині. В поточному році було передбачено 1 мільйон, оскільки сесію ці гроші не були виділені, ми перекидаємо цей мільйон на наступний рік і вже буде 2 мільйони. Також депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2020 рік. Згідно із затвердженим документом, доходи Тернопільської громади становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов розповів, на які сфери виділятимуть найбільше коштів та на що в 2020 році грошей не вистачатиме. В частині субвенції на сферу освіти є недофінансування і цих коштів не вистачає в межах 19,2 мільйона. І надалі залишається
Основним це фінансування заробітної плати вчителям, освітянам. На цю позицію передбачено в бюджеті 1,32 мільйона. І другим таким важливим елементом це є житлово-комунальне господарство. На ці цілі передбачено майже 600 мільйонів. Нагадаю, 18 грудня проєкт бюджету на 2020 рік обговорювали на бюджетних слуханнях. Тоді голова громадської організації, експертно-аналітична група «Акцент» Богдан Маленяк проаналізував цей проєкт. Певні, скажімо, питання, які стосуються окремих запланованих надходжень. Зокрема, надходжень від відчуження земельних ділянок, від відчуження землі, які заплановані в сумі 7,5 мільйонів гривень. На мою думку, це є дуже низький обсяг коштів, що може свідчити про дві речі. Або про те, що міська рада не буде виділяти земельні ділянки під будівництво, або ці земельні, або надходження від виділення цих земельних ділянок не будуть потрапляти в бюджет. Ми знову бачимо такі програми, які, на мою думку, є неефективні, як програма, наприклад, висвітлення діяльності влади у ЗМІ, або фінансування ЗМІ. Для чого тут міський бюджет, для чого тут громадські кошти? Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.